Вітаю, у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білиш. Київ-Вашингтон. Перезавантаження. Що зміниться в українсько-американських стосунках після зустрічі у Штатах Павла Клімкіна? Винні та вільні. Чому черкаський суд звільняє під заставу чергового підозрюваного у вбивстві журналіста-майданівця? Склянка віскі для прем'єра. Як почувається Тереза Мей після переговорів щодо Брекзита? У Вашингтоні перезапустили новий формат стратегічного партнерства між Україною та США. Що тепер зміниться і які питання порушували під час зустрічі Клімкіна і Помпео? Дмитро Анопченко спостерігав за цим візитом. Національна безпека, зокрема протидії російській агресії, боротьба з корупцією, економіка та енергетична безпека. Так держсекретар Майк Помпео, вийшовши до преси, сформулював головні теми переговорів, які в цей день вели на різних рівнях. В тому числі тет-а-тет під час його зустрічі з Павлом Клімкіним. Серед політичних заяв і слова про те, що Штати ніколи не визнають окупацію Криму. США ніколи не погодиться зі спробами Росії анексувати Крим. Москва буде відчувати наслідки, поки не виконає повністю Мінські угоди і не поверне контроль над Кримом України. І дуже важлива для Києва заява. Помпео ще раз підтвердив позицію американської адміністрації щодо протидії планам Москви в енергетиці. Ми продовжимо працювати разом, аби зупинити «Північний потік-2», проєкт, який підриває українську економіку і загрожує безпеці, ставить під удар і суверенітет європейських країн, створюючи залежність від російського газу. Переговори, у фіналі яких прозвучали ці заяви, по суті, тривали цілий день, хоч стартували о 8:30 ранку. Два десятки учасників з української сторони, близько 40 з американської, комісії зі стратегічного партнерства, створена майже десятиліття тому, в останні роки взагалі не збиралася, і тільки зараз їй вдалося отримати друге дихання. Причому тези домовилися заздалегідь не готувати, обговорювати те, що кожен вважає важливим. Від НАТО... В нашій спільній заяві дуже чітко написано, що Сполучені Штати підтримують наші євроатлантичні прагнення. І що одного дня Україна буде в НАТО. Чіткіше сказати, вже за визначенням не можна. До ситуації в Азовському морі, де, як сказав міністр, від Росії можна чекати чого завгодно. Це спроба створити новий очаг напруженості. І це спроба перед виборами і після виборів комбінувати мілітарні і немілітарні методи, щоб розгойдувати, звичайно, Україну. У рамках стратегічної комісії тепер створять три групи. До їх складу увійдуть представники центральних органів виконавчої влади двох країн, щоб з усіх проблемних питань контактувати напряму. А засідання домовилися із цього моменту проводити регулярно, два рази на рік. І наступне пройде вже в Києві. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Відновлення результативної роботи Українсько-американської комісії стратегічного партнерства привітав президент. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. І вже є здобутки. Так, за результатами засідання комісія оприлюднила спільну заяву, яка відкриває широкі горизонти партнерства. Це стосується спільної протидії російській агресії, продовження міжнародних санкцій проти Москви, інтеграції в НАТО, а також зміцнення торговельних відносин, збільшення інвестицій та посилення військового співробітництва. На фронті загинув один український військовий. Бойовики щонайменше 7 разів порушували режим припинення вогню і застосовували зброю, заборонену Мінськими угодами. Загалом ситуація особливо на Донецькому напрямку неспокійна. Дошкуляє і погода, на сході стійкі морози. Чи готові воїни до холодів, дізнавався Геннадій Вівденко. Військовий медик Єгор на бойовому чергуванні. Він, як і всі його підопічні піхотинці в окопах, відбуває свою зміну у бліндажі. Здержимо рубежі, держимо оборону. По першому требуванню, по тривозі, займаємо позиції, займаємо міста і будемо здержувати, якщо полізуть. Чутно простріл з міномету по сусідній позиції. Ось второй міномет ударив. Ну, це немножко там далі на позиціях. Це нормально, до того привикаєш. Досвідчений військовий лікар Єгор зазначає, зараз істотно покращилось забезпечення медикаментами на передовій. В окопах у Донецькому степу вже морозні вітри. Було там пару чоловік підозрення, ну, своїми средствами управились. Немножко дали людям віддихнути,
накачали, скажем так, их лекарствами противовирусными, то есть, а вошли здесь по месту. Ну, людей особо в госпиталь не загонишь. Ребята тут привыкли, все-таки мы на войне. У Єгора є увесь комплекс препаратів на випадок захворювання. Это лишь малая толика того, что находится на позициях, так как я являюсь просто боевым медиком, но у нас есть старший боевой медик, у него там их вагон. Огромная разница по сравнению с теми годами, когда я начинал служить. Огромная. Противник зробив ешелоновану оборону з того боку. Цього тижня поновилися жорсткі провокації на ділянці у напрямку від окупованої Горлівки до Донецька. З радіоперехватів стало відомо, з тієї сторони працюють російські снайпери. Ситуація під Горлівкою дуже загострилася, за даними українських військових. З того боку прибули російські спеціалісти, тому українським воїнам в цих траншеях доводиться відражати щоденні вогневі атаки противника. Серйозні дистанції на деяких місцях, я не говорю, що на всіх, і стрілецька зброя, ну, в частності автомат, не зовсім ефективна. Працюємо як ми, так і вони, в основному із більшого калібра. Важним є, в першу чергу, це якраз моніторинг происходящего здесь со стороны, вот как и ОБСЕ, я не знаю теперь, в каком составе оно будет. Если мы хотим искать какой-то выход из этой ситуации, то главным является как раз соблюдение вот этих договоренностей, поведения боевых действий. Противник уважно спостерігає, і коли наші бійці укріпляються, ворожі снайпери намагаються їх дістати. Інтервали обстрілів різні, аби заплутати. Але українські військові жартома запевняють, ані ворог, ані інфекції не пройдуть. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Опозиційна платформа «За життя» напередодні оголосила ім'я єдиного кандидата від Південного Сходу. Ним став заступник політсили, народний депутат Юрій Бойко. Сьогодні він на прямому зв'язку зі студією. Добрий вечір. Отже, ви стали єдиним кандидатом від Південного Сходу. З чим ідете на вибори? Це велика відповідальність і велика довіра з боку стратегічної ради, що я обраний єдиним кандидатом. Причому хочу сказати, що це не тільки від Півдня і Сходу, а всі громадяни нашої країни вже потребують захисту від сьогоднішньої влади, від того, як вона довела країну до зубожіння, до жебрацтва людей. І тому я вважаю, я бачу свою роль в тому, щоб захистити людей, змінити цю владу, відновити мир, стабільність і розвиток країни. Хто ваші союзники і чи буде розширюватися опозиційна платформа «За життя»? Платформа розширюється. У нас вже багато союзників, тому що люди розуміють, що потрібна зміна влади. І всі політичні сили, які стоять на наших принципах, розділяють їх. Тут справа ж не в прізвищах, а справа в тому, що хто розділяє принципи, хто хоче допомогти людям, хто хоче відновити мир, хто хоче відновити розвиток країни, то буде нашим союзником. І ми вже бачимо, що все більше і більше політичних сил і суспільних об'єднань готові до нас приєднатись. Коли чекати передвиборчу програму, 75% українців не задоволені нинішнім курсом України. Що треба, на вашу думку, змінити у першу чергу? Базова програма, вона є. Вона базується на досягненні миру, чого хочуть всі громадяни України. Вона базується на економічному розвитку. Цього також хочуть населення і всі люди, які сьогодні не мають навіть грошей на того, щоб забезпечити собі найнеобхіднішим. Вони хочуть, щоб був економічний розвиток і припинити цю ганитьбу за кредитами по світу, до чого довела сьогоднішня влада нашу країну. Я вважаю, що як тільки буде завершений процес приєднання до нас політичних союзників, а це буде найближчим часом, у нас буде більш розширена програма, тому що ми врахуємо всі пропозиції, які нам будуть надані і які будуть відповідати інтересам громадян України. Наступний тиждень пленарний. На вашу думку, які питання стануть головними? Я можу сказати, що ми будемо ставити питання перегляду проекту бюджету, який запропонований до розгляду в четвер. Але ми вважаємо, що в тому вигляді, в якому він запропонований урядом, його приймати неможливо, тому що це бюджет, який поглиблює бідність людей, який не надає відповідної допомоги
верствам населення, які потребують цього. Це інваліди, чорнобильці, діти, матері. Всі люди, які дійсно потребують допомоги. Водночас в цьому бюджеті збільшуються виплати силовим структурам, які і так непогано собі почувають в фінансовому стані, але демонструють повну безпорадність при розслідуванні резонансних злочинів, які сталися в державі останнім часом. Тому для нас головне питання буде перегляд проекту бюджету, який, на наш погляд, є антисоціальним і антинародним. У нас є власні пропозиції, ми їх вже надавали в бюджетний комітет. Вони не були враховані, але ми будемо вимагати, щоб їх врахували. Дякую. Нагадаю, з нами на зв'язку був єдиний кандидат від Південного Сходу Юрій Бойко. Поповнення у складі новоствореної опозиційної платформи «За життя». До неї приєдналась ще одна політична сила – партія розвитку України. Про це заявив голова партії Юрій Мірошниченко. Політик впевнений, що саме опозиційна платформа «За життя» зможе об'єднати виборців з усієї країни. І він додав, що готовий спільно працювати в рамках платформи задля розбудови держави. Партія розвитку на своїй раді ухвалила рішення про те, що ми приєднуємось до опозиційної платформи «За життя». Опозиція сьогодні пропонує об'єднатися всьому українському суспільству задля того, щоб обрати нову владу. Така влада буде формуватися під лідерством кандидата на пост президента Юрія Анатолійовича Бойка. Ця платформа буде формувати потужну команду, яка буде йти на парламентські вибори, і ми переконані, що ця платформа буде переможцем. Наша політична сила, партія розвитку, і я, Юрій Мірошниченко, маю честь її очолювати, однозначно визначили свою позицію, однозначно довіряємо професіоналу, в першу чергу, Юрію Бойку, людині, яка має найбільшу ступінь довіри і здатна об'єднати довкола себе людей, які мають досвід, знання, вміння, навички і, головне, відповідальність задля того, щоб підняти Україну з колін. Учора ввечері Черкаський суд дозволив вийти під заставу організатору і одному із виконавців викрадення та жорстокого вбивства журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Я нагадаю, у квітні 2014 року журналіста насильно вивезли з власного будинку і закатували у лісі. За рік правоохоронцям вдалося знайти 5 виконавців цього злочину і організатора. Суд над ними триває вже 3-й рік. Мали не кожне засідання супроводжується гучними скандалами. Адвокати звинувачених весь час намагаються добитися зміни запобіжного заходу. Минулого року одного із виконавців суд звільнив під заставу, а вчора погодив звільнення ще 2. Обвинувачений в організації вбивства Вадим Мельник може внести заставу 2 мільйони гривень. Віктору Гурбенко призначили 800 тисяч застави. Це рішення обурило активістів, і вони заблокували зал засідань. Коли правоохоронці намагалися вивести підозрюваних із суддів із залу, зчинилася бійка, у результаті чого постраждали щонайменше 3 людей. І вже у понеділок Черкаська обласна прокуратура має намір подати апеляцію на рішення суду щодо зміни запобіжного заходу Мельнику та Горбенку. Адже рішення це обурило не лише активістів, а й правоохоронців. Одразу після інциденту голова Національної поліції Сергій Князєв на своїй сторінці у Фейсбуці написав, як реалізувати конституційне право людини на життя, якщо таке відбувається у правоохоронній системі. Пограбування на 1 800 000 гривень. У Верпені двоє невідомих обчистили інкасаторську автівку Приватбанку. Працівники фінустанови приїхали, аби замінити касети в одному із банкоматів. У цей час до автомобіля під'їхав чорний позашляховик і заблокував рух. Погрожуючи зброєю, злочинці забрали касети і з грошима і втекли. Тепер їх розшукують правоохоронці. За інформацією про грабіжників, Приватбанк обіцяє винагороду у розмірі 100 тисяч гривень. Був введений план перехоплення в Київській області. Зараз тривають ще оперативно-розшукові заходи по встановленню злочинців. Поліцією вже кваліфіковано ця подія як грабіж і внесено в єдиний реєстр судових розслідувань дану кваліфікацію. Стаття 186 Кримінального кодексу України.
Їхали на ДТП, а знайшли наркотики. На Тернопільщині під час затримання водія поліцейські виявили велику партію психотропної речовини. Невідомий на мерседесі збив молоду жінку на пішохідному переході, після чого намагався залишити місце аварії. Коли утікача затримали, у нього було майже півкілограма амфетаміну на суму понад 100 тисяч гривень. А крім того, у сумці зловмисника знайшли ваги та фасувальні пакети. Працівниками управління карного розшуку було виявлено громадянина, який керував даним транспортним засобом. Житель міста Тернополя, 1987 року народження, даного громадянина було запрошено в Тернопільський відділ поліції, де під час поверхневого огляду виявлено два поліетиленові кульки з речовиною білого кольору, схожу на наркотичну речовину. По даному факту порушено два кримінальних провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди та за фактом виявлення наркотичної речовини. В Україні росте кількість хворих на кір. Найскладніша ситуація у західних областях. Навчальні заклади вимушені призупиняти роботу, а медики вкотре закликають робити щеплення. Продовжать мої колеги. Не відступає кір у Прикарпатті. Починаючи з вересня, в області через спалах інфекції закрили на карантин уже 5 навчальних закладів. Два призупинили роботу цього тижня. Серед них – школа в селі Черніїв. Почалося спалах захворювання з учнів 6 класу, де одночасно захворіло 6 учнів. Це вже розцінювалося як спалах. Відповідно, ми моніторили відвідування учнів, коли вже збільшувалася така кількість дітей, коли вже учні 5 класу, 7-го, часткового, 9-го, і вже число до 17 дійшло, ми прийняли таке рішення щодо організації додаткових канікулів. Наразі відомо про 53 хворих. Трохи менше 30 учнів підхопили кір і в Івано-Франківському ліцеї для обдарованих дітей. Там теж вимушені канікули. Коли відновлять навчання – невідомо. Загалом, зазначають медики, нині в області зареєстровано 37 спалахів хвороби. Івано-Франківщина серед лідерів за кількістю інфікованих. Від початку року на кір захворіли вже майже 4 тисячі людей. В основному хворіють діти, це 73%. Акцент ставиться на тому, що на даний час хворіють в основному особи, які не мали і мають порушення в календарі щеплень. Тобто не мають два щеплення КПК. Спеціалісти вважають, що рівень захворюваності на кір в області зростатиме. Усе через катастрофічно низький рівень вакцинації населення. На початок листопада щеплення зробили трохи більше 50% жителів. Це один з найнижчих показників України. Ситуація покору складна. Зниження немає. Ми працюємо багато, але як то кажуть, кір росте. Він ще буде, ще захворюваність буде збільшуватися, тому що кір дуже заразний. Не тільки на рівні області, але й України захворюваність буде вищою. У Закарпатській області повідомляють про більш ніж 3,5 тисячі випадків захворювання на кір. І кількість інфікованих стрімко росте. У листопаді медики фіксують в тиждень на 40 хворих більше, ніж у жовтні. Якщо у вересні місяці у нас за підсумками було місяця зареєстровано 83 випадки, то зараз ми вже маємо біля 300 за жовтень місяць. І тенденція поки що не йде на зменшення. Наші показники захворюваності є одними із найвищих по Україні. За даними Міністерства охорони здоров'я, від початку року на кір в Україні захворіли майже 40 тисяч людей. Якщо тенденція зберігатиметься, то у 2018-му буде перевищений максимальний показник захворюваності, зафіксований в країні з 1991 року. Жанна Дучак, Мар'яна Мартин, Зіновій Автонас, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», подробиці. Відповідальність за зірваний опалювальний сезон у Смілі має нести мер міста. Про це заявив лідер фракції «Блок Петра Порошенка» Антур Герасимов. За словами депутата, після реформи децентралізації початок опалювального сезону повністю залежить від місцевої влади, а міський голова не проконтролював підготовку міста до зими. Нагадаю, без тепла у Смілі залишилися майже 100 тисяч жителів. Холодні батареї були навіть у дитсадочках та лікарнях. Газ на котельні подали тільки напередодні після відповідного наказу президента. В Україні більш ніж 1500 міст, селищ, сел. І всі підготувалися.
Всі займалися тим, що готувалися до сезону. А мер Сміли, наскільки ми знаємо зараз, замість того, щоб цим займатися, він премії роздавав собі в тому числі. І ці премії, вибачте, враховувалися навіть не сотнями тисяч, а мільйонами гривень. Якщо не помиляюся, 15 мільйонів було витрачено на премії співробітникам мерії, замість того, щоб, вибачте, займатися опалювальним сезоном. У пошуках альтернативних джерел українці почали масово відмовлятися від використання імпортного блакитного палива через його високу вартість. Так, на Хмельниччині цілі райони та об'єкти соціальної інфраструктури вже опалюються біогазом, який видобувають з технічних культур. Його собівартість у рази нижча за імпортний газ. Сьогодні енергетичне підприємство відвідав лідер радикальної партії Олег Ляшко. У розмові з енергетиками нардеп заявив, що масове створення таких компаній забезпечить українців дешевим паливом. Собівартість 1000 кубів – 1000 гривень. 1000 гривень – от де інтерес має бути. Більше таких станцій – це означає більше свого дешевшого газу. І тоді не треба буде платити ті космічні ціни за газ. Коли нам влада сьогодні каже, альтернативи немає, що ми маємо платити ціну за наш газ по німецькій ціні, так альтернатива насправді є. Ось отут. На цьому підприємстві. І чим більше таких підприємств, чим більше видобутку власного газу, тим нижча ціна на газ. Вугільна промисловість країни потребує реформ, зокрема модернізації устаткування на шахтах та підвищення зарплат гірникам. Про це заявив голова комітету соціальних питань Сергій Каплін. Нардеп анонсував нові страйки гірників під Кабміном та Верховною Радою. Я нагадаю, протестувати шахтарі почали ще минулого місяця. Тоді зупинилися усі шахти у Лисичанську. Гірники вимагали погасити заборгованість по зарплаті та покращити умови праці. 14 шахтарів готові піднятися наверх, але відразу вони мобілізуються з іншими робітниками і підуть на Київ. На Раду, на Кабмін добиватися справедливості. Шахтарі, люди праці, знаходяться під землею, намагаються вже не тільки вибити свою заробітну плату, але й добитися від уряду, від коаліції, аби побудована була чітка система порятунку вугільної галузі. Ми підозрюємо, що уряд і коаліція буквально злили вугільну галузь. Допомогти з гуманітарною ситуацією на Донбасі закликала західні організації народний депутат Наталія Королевська. У Парижі на глобальному жіночому форумі вона провела низку зустрічей, зокрема, із ключовими особами, які опікуються цими питаннями. Більше деталей у наступному сюжеті. Дискусії, обмін досвідом, воркшопи 3 дні поспіль. На глобальному жіночому форумі, що відбувся в Парижі, зібралися понад 2000 жінок з різних країн. Як жінки можуть посприяти миру у світі та в своїх регіонах? Як допомогти подолати перешкоди тим, хто опинився у зоні конфлікту? Відповіді на ці та інші питання шукали учасники зустрічі. Війна лишає території у вразливому стані, коли немає ні належних сервісів, ні навіть нормальних асфальтованих доріг, по яких можна було б доправити гуманітарну допомогу. І за допомогою харчами здебільшого приходять саме жінки. Перше, що потрібно зробити у таборах для біженців, це зробити вирішення проблем жінки головними та побудувати систему навколо неї. Мова про гігієнну інфраструктуру. Має бути довготривале фінансування та забезпечення догляду за репродуктивним здоров'ям. Ця дискусія за участю принцеси Йорданії, яка зробила чимало для допомоги дітям у зонах конфлікту. Виступила перед публікою герцогиня Люксембургу, котра боролася за визволення неповнолітніх із в'язниць під час громадянської війни в Руанді та вела кампанію на захист жінок від сексуального насильства у зонах конфлікту. Я переконана, якщо жінок поставити у центр уваги, вони можуть перетворитися з жертв на сильних агентів змін та миру. Це наша спільна відповідальність. Так само, як наша пасивність має наслідки для мільйонів людей, наша задіяність може зробити важливий внесок. Ніколи не пізно щось змінити. Україну на конференції представляла народний депутат Наталія Королевська. Під час приватних зустрічей вона розповіла про мирні жіночі ініціативи, такі як Національна платформа «Жінки за мир» та «Київ Глобал Саміт». На повалях саммита мы провели очень много важных и действительно ответственных встреч. Самое важное, это, конечно, встреча с Марией Терезой, великой герцогиней Люксембургской. Мы, конечно, обсудили проблему и детей, и женщин, которые страдают сегодня в результате войны на востоке нашей страны. И договорились о дальнейшей поддержке, коммуникации, содействии.
Що більше міжнародних організацій, місій та політиків розумітимуть рівень гуманітарної кризи в нашій країні, тим швидше буде встановлено мир в Україні, переконана народний депутат. Олександр Котов, Дмитро Шилін, Париж, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Одна людина загинула і ще півсотні постраждали внаслідок масових протестів у Франції. У різних містах країни сьогодні відбулося понад 2000 акцій. Люди, більшість із них водії, протестують проти зростання цін на пальне. У Парижі частина демонстрантів зібралася біля резиденції Еммануеля Макрона і вимагали його відставки. На Єлисейських полях поліція застосувала проти людей сльозогінний газ, а у департаменті Ізер автомобіль в'їхав у натовп протестувальників і внаслідок аварії загинув 50-річний чоловік. Я прийшла сюди сьогодні, бо я не живу, а виживаю. Я представниця середнього класу, як і мій чоловік. І це дуже важко. Ми не можемо прогодувати дітей за нашу зарплату. У Франції занадто багато податків, тому я закликаю Еммануеля Макрона переглянути свою політику і те, як він керує країною. У економіці є проблеми. Еммануель Макрон застосовує політику вигідну банкам, а це на користь лише багатим. Він хоче вигоди для себе, він хоче використовувати людей. Ми живемо майже як за диктатури. Ось доказ. Ми тут, щоб протестувати, а вони обмежують нас у Русі. Ми зайняли територію завбільшки 20 квадратних метрів. Як допомогти британському прем'єру вистояти у складних політичних баталіях і що відтепер слугуватиме еталоном кілограму? Про це і не тільки у нашому огляді. Склянка віскі допомогла Терезі Мей пережити перемовини щодо Брекзиту. Про це британська прем'єрка розповіла місцевій пресі. Мей зізналася, коли повернулася додому після п'ятигодинних переговорів, чоловік налив їй валійського віскі. За словами прем'єрки, саме завдяки цьому вона прийшла до тями. Цього тижня британський уряд затвердив положення договору з ЄС щодо умов Брекзиту. Терезі Мей вдалося переконати більшість міністрів підтримати документ. Із космодрому Волапс в американському штаті Вірджинія успішно стартувала ракета-носій «Антарес», спроєктована в Україні. Саме в конструкторському бюро «Південне» та «Південмаші» у Дніпрі розробили та виготовили основну конструкцію першого ступеню ракети. Вона має вивести на орбіту космічний корабель «Сігнес». Його завдання – доправити на Міжнародну космічну станцію вантаж за важкі майже 3,5 тонни. Конструкція корабля не передбачає його повернення на Землю. Після виконання своєї місії він розпадеться у щільних шарах атмосфери. У Франції затвердили новий світовий еталон кілограма. Донині ним вважали циліндр з платини та іридія, який зберігався у Міжнародному бюро «Мір і ваги» вже понад 100 років. На думку науковців, за цей час могла змінитися маса циліндра на кілька десятків мікрограмів. Тож відтепер кілограм визначатимуть через константу Планка, коефіцієнт, який пов'язує величину енергії кванта з частотою його випромінення. В майбутньому науковці та метеорологи збираються взятися за інші одиниці вимірювання, насамперед секунд. І визначатимуть за допомогою атомного годинника. На Львівщині триває чемпіонат Європи із хортингу. Це новий вид спорту, заснований в Україні. Які амбіції у молодих спортсменів та їхніх тренерів, дізнавалася наша Галина Якушко. Трускавець. Спортсмени з 15 країн, серед яких Узбекистан та Білорусь, приїхали змагатися за титул чемпіона Європи з хортингу. Це спортивне мистецтво українського козацтва, поєднує в собі елементи боротьби, боксу і показові виступи. Порівняні навіть з минулим чемпіонатом Європи, який був у нас в Словаччині, цей рівень вже набагато вищий, професійніший, презентабельніший, я б сказав би. І кожен раз ми цю щабель піднімаємо вище і вище, завдання ставимо все складніше і складніше, для того, щоб і самим розвиватися. Щоденні тренування протягом 5 років. Усе заради омріяного титулу чемпіона. На змагання 15-річний Іван приїхав із Броварів. Зізнається, зробить усе можливе, аби перемогти суперників. Це український вид спорту, я хочу... Розвивайся там, хочу багато що там навчитися, захищати своїх рідних, представляти свій клуб, Україну. Двобій включає кілька раундів. Кожен тривалістю 3 хвилини. Спочатку спортсмени змагаються в боксерських рукавицях, при цьому дозволені удари ногами. Далі борються голіруч. Крім того, учасники готують показове шоу, аналогів у світі немає. Хортинг – вид спорта комплексный, он требует комплексного подхода, поэтому
ничего нельзя упустить. Все очень важно. И силовая, и техническая борьба, все. Все дуже важливо. Організатори зізнаються, хочуть, аби хортинг став олімпійським видом спорту і про нього знали у кожній країні світу. Всесвітня федерація хортингу набирає обертів, нас стає більше. На даний час в центральному офісі федерації є 28 заяв країн, які хочуть стати членами Всесвітньої федерації хортингу, з яких 6 країн вже офіційно зареєстровані Національні спортивні федерації. Тобто організація «Хортинг» іде по планеті. У чемпіонаті беруть участь більше 500 спортсменів. Переможців визначать уже завтра. Галина Якушко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер Львівська область». Це всі новини на сьогодні. Теплого вам суботнього вечора. Побачимось.